так привітали учасників змагань та вболівальників на Смілянському стадіоні «Юність» юні черлідерші. Наразі триває перший з Черкаської області серед аматорських команд першої ліги 2021 року. І 22 серпня в Смілі на стадіоні «Юність» відбувся 13-й тур. Смілянська команда «Патріот» приймала на своєму полі команду «Шевченків край» із міста Городище, яка з другого кола змагань змінила свою назву на «Ренет». Боротьба на полі була запеклою. В першому таймі гравці обох команд гарно працювали у нападі та міцно захищали свої ворота. Перший гол вдалося забити патріотівцям вже в другому таймі. Це зробив один із молодих, але вже досвідчених гравців Євген Маркулов. Тренер команди «Патріот» Іван Хоменко відзначає, що в цьому матчі всі футболісти працювали на полі дуже злагоджено. Та все ж майже наприкінці другого тайму суперникам команді з Городища все ж вдалося взяти реванш і поцілити м'ячем у ворота смілян. Матч закінчився з рахунком 1-1. На стадіон цього дня прийшло чимало вболівальників, які завзято підтримували гравців. І хоча сміляни не дуже задоволені своїми результатами в першості Черкаської області серед аматорських команд першої ліги, та глядачам ігор вони дарують видовищні моменти своїх футбольних баталій. Відбувся 13-й тур чемпіонату області, як було сказано. В принципі, мабуть, нам би не хотілося говорити про турнірну таблицю, тому що ми не там знаходимося, де ми планували. От ми заявляли, що ми будемо боротися за призи, за медалі. От не виходить. Ми, я вважаю, боремося за позиції середняків. От являємося міцним середняком і, в принципі, там і перебуваємо в середині турнірної таблиці. Боремося за в кожній грі, але це футбол, не завжди виходить вигравати, тому так і відбувається. Гол забив сьогодні Женя Меркулов. Це, можна так сказати, смілянське молоде дарування. От, не дивлячись на його юний вік, 19 років, 2002 року народження, в нього за плечами дуже хороша школа. От, він встиг пограти трішки на професійному рівні. От, і, можна так сказати, це наш великий успіх. Ми на трансферному ринку, як можна модно так говорити, дуже хорошо працювали влітку і підписали його на підсилення от буквально кілька місяців тому назад. Він зіграв в другому колі, і це вже його другий м'яч, з чим його і вітаємо. Тренер команди «Патріот» запевняє, гравці роблять все від них залежне, щоб відповідально готуватися до ігор та завзято працювати на полі. Перспективи у команди гарні. Ми граємо в чемпіонаті Черкаської області з футболу в першій лізі. От, в першій лізі грає 10 команд. Наскільки ми знаємо, має тренувальний процес менше 5 команд. Тобто ми являємося однією з небагатьох команд в першій лізі, хто має взагалі тренувальний процес. Тренувальний процес у нас відбувається регулярно, ми тренуємося 2 рази в тиждень, періодично граємо контрольні ігри. Тобто це, можна так сказати, наш конюк. Тому, можливо, і певні результати, які ми там досягаємо, вони з цим зв'язані. Скільки ще ігор у вас попереду і коли завершення чемпіонату? Попереду ще 5 ігор от, до кінця чемпіонату. Одна через тиждень на виїзді в місті Тальне і потім 4 гри на протязі вересня і закінчуємо. Потім тренувальний процес ми не закінчуємо, а просто переформатуємося, тому що з самого початку «Патріот» була футзальна команда. От, і наступить зима, наступить осінь, і ми перейдемо до свого любимого діла – футзалу, от, в якому ми, можливо, себе краще почуваємо, можливо, гірше. Але переформатуємося, жовтень у нас буде присвячений тренуванню футзальному, потім уже десь в листопаді вже почнеться чемпіонат області з міні-футболу.